Землю у зубрівчан забиратимуть силою. Обласна адміністрація подала до суду позовну заяву про примусове відчуження земельних ділянок, через які мала б пролягти дорога до нового євростадіону. Судове засідання призначили на 1 червня. Конфлікт між зубрівчанами та владою триває вже 10 місяців. Селянам, яким належить земля поблизу нового стадіону, запропонували продати її по 6 гривень 25 копійок за квадратний метр. Проте три сім'ї на такі умови не пристали. Хочуть, аби їм надали рівноцінні ділянки у селі. Щоправда, жодних пропозицій не отримали. Зараз суд подали на примусове вилучення землі. Якщо дійде до того, без кровопролиття на цій землі не уникнути. Я просто хочу знати, хто за це буде відповідати. Я свої землі не віддам нікому. Треба буде, я з дітьми ляжу під будь-який трактор, під будь-який танк, який туди приїде. Я свої землі не віддам нікому. Незаконно ступить туди нога, візьму в руки, щоб хвала. Я землі свої не віддам нікому. Люди кажуть, на них постійно тиснуть, аби підписали папери і відмовились від своїх 6 гектарів землі. Вже у вівторок зубрівчани мітингуватимуть поблизу нового стадіону. Цього дня євроарену інспектуватиме комісія УЄФА. Зубрівчани хочуть розповісти футбольним функціонерам про свої клопоти. Кажуть, готові на все, аби захистити свою землю.